Про звільнення віце-прем'єра Кубракова та про інші зміни в Кабміні поговоримо далі. З нами на зв'язку Олег Пензен, економіст, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаємо вас. Щиро вітаємо нас в ефірі. Я вас також щиро вітаю. Хочемо поговорити про зміни в уряді та вплив їх на економіку України у війні. Давайте почнемо якраз з віце-прем'єра Кубракова, якого Рада звільнила минулого тижня. І, схоже за все, неочікувано навіть для самого Кубракова. Принаймні, він так коментував це. Він відповідав за відновлення України, розвитку громад та територій та за інфраструктуру. Це, мабуть, після Міністерства оборони одне з найпотужніших частин української економіки. І його дуже поважали західні партнери. Наприклад, про нього там окремо написали посли, подякували за співпрацю. Це, ну, унікальний, як на мене, случай, випадок. Чи бачите ви якісь ризики у цьому звільненні? Ну, давайте ми спочатку з'ясуємо особливості формування центральних органів виконавчої влади в нормально працюючому демократичному суспільстві. Ідуть вибори, в результаті виборів формується представництво в Верховній Раді, ну або в органі, який уособлює собі законодавчу владу. В межах цього представництва формується коаліційний уряд, де за кожним міністром стоїть певна політична сила, а простіше кажучи, певні голоси депутатів, які обрані народом. І звільнення будь-якого міністра означає зменшення кількості голосів депутатів, які можуть проголосувати за ті чи інші рішення уряду або законодавчої його ініціативи. Тому звільнення будь-якого міністра чи віце-прем'єра уряду автоматично йде по шляху переформатування всього уряду. Ну, тому що немає сенсу уряду працювати, коли в нього немає більшості голосів в парламенті. Отак це виглядає в демократичному, нормально працюючому суспільстві. У нас з вами в результаті виборів була сформована монокоаліція. Тобто, простіше кажучи, це навіть була не партія, це була просто політична сила, яка прийшла у Верховну Раду, очолювана президентом України. По суті, президент України своїм авторитетом завів Верховну Раду цих людей. Така конфігурація привела до того, що будь-які зміни в уряді в період роботи діючого президента жодним чином не впливали ні на стабільність самої коаліції, монокоаліції, ні на зміну політики, яку проводив уряд, тому що вся ця політика в тій чи іншій мірі формувалася президентом України. Тому, коли ми з вами зараз говоримо про ситуацію з паном Кубраковим, треба розуміти наступне. Жодних змін в політиці не буде. На сьогоднішній момент просто відбулася зміна персоналій. Ну, в кінці кінців, давайте ми згадаємо, коли першого віце-прем'єра з економічних питань пана Любченка міняла пані Свириденко. Щось змінилося в економічній політиці держави? За жодним чином. Зміна будь-якого посадовця на високій посаді на сьогоднішній момент не міняє ту політику, яку проводить влада по відношенню до важливих елементів суспільного життя. По одній простій причині. Тому що на сьогоднішній момент, та ще й ми з вами маємо війну, в якій достатньо жорстко вибудовується вертикаль владна. Ми знаємо про існування ставки Верховного головнокомандування, ми знаємо про достатньо, скажімо так, жорстку залежність рішень навіть в найменших питаннях, що стосується єдиної державної політики. Тому, коли ми з вами говоримо про вихід Кубракова, це не більше, ніж зміна персоналії, яка в тій чи іншій мірі на сьогоднішній момент, напевно, буде працювати десь в іншому напрямку. Приблизно
такі самі стосунки, така сама ситуація, вона ж практично не міняється з першого моменту існування власне України за часів президента Зеленського. Так що я думаю, відповідь на ваше запитання має бути така: жодних змін в економіці України, в будь-яких питаннях, пов'язаних з відбудовою, з інфраструктурними речами, не відбуватиметься зовсім, тому що політика як була, так і лишається такою, що формується виключно президентом України. А ще про відбудову України. Ми робимо розбори трампійського пропагандистського серіалу «Хто такий Зеленський?». Посилання в описі під цим відео. Так от в третій серії американцям розповідали, що на відбудову України прийдуть якісь структури по типу МВС чи глобальної інвестиційної компанії BlackRock чи ще хтось інший, і заберуть всі гроші з фонду відновлення України. Чи справді може статися так, як нас лякають, і чи є різниця, хто буде прав цими грошима? Ну, дивіться, в будь-якому випадку керувати грошима Фонду відновлення України будуть донори, які будуть давати гроші на цю відбудову. Ну, давайте будемо абсолютно тверезі. Нащо, в принципі, далеко ходити? От ми зараз, ви назвали там МВФ, який типу приїде і так далі. Слухайте, дивіться. Міжнародний валютний фонд своїх грошей не має. Ми розуміємо це, правда? Міжнародний валютний фонд, підписуючи програми фінансування з тими чи іншими країнами, погоджуючи меморандуми з цими країнами політичні, передає їм гроші, які надають Міжнародному валютному фонду його донори. Тобто у Міжнародного валютного фонду є донори, які є найбільшими, скажімо, учасникам Міжнародного валютного фонду. Хто є найбільшим учасником МВФ? Сполучені Штати Америки. І дуже часто рішення Міжнародного валютного фонду щодо меморандумів, щодо програм фінансування, там розширеного фінансування, там програм стендбай, вони попередньо погоджуються з донорами. І коли ми уважно подивимося те, що написано в меморандумі з Міжнародним валютним фондом, коли ми подивимося на перелік тих завдань і маркерних точок, які погоджені щодо реформ в Україні з американцями, коли ми подивимося перелік реформ, що погоджуються в межах Ukraine and Facility з Європейським Союзом, вони всі дуже сильно кореспондуються. Це практично одні ті самі реформи, одні ті самі дати їх виконання. Тобто, ну, тут немає якогось такого чогось унікального. Є той перелік, який дається Україні для виконання. А тепер, повертаючись до вашого запитання. Будь-який донор, даючи гроші, завжди контролює їх виконання, використання, раз. По-друге, використання цих коштів точно буде здійснюватися за участі донорів. При тендерах щодо визначення переможців на виконання робіт по відновленню України, безперечно, будуть приймати участь і європейські компанії, і компанії з тих країн, які стали донорами цього фонду. І ми прекрасно розуміємо, що участь міжнародних компаній в цій роботі буде достатньо чітко контролюватися, в тому числі і наглядовою радою фонду. Тому, коли ми з вами говоримо про перспективи відновлення України, треба розуміти, що воно буде здійснюватися за участі наших партнерів. І ця участь буде і фінансова, ця участь буде і бізнесова. Головна мета в тій ситуації – відбудувати Україну. То, що супідрядниками виконання цих робіт будуть українські компанії – це точно. Але генеральні підрядники, скорше всього, будуть іноземні компанії з великим досвідом, з великим авторитетом. Тому треба до цього ставитися абсолютно зрозуміло. Хто платить гроші, то, як правило, замовляє музику. Тому давайте будемо тверезі і абсолютно спокійно очікувати ті речі. Ми випустили переклад і розбір третьої серії мерзенного серіалу про трампістів, точніше трампістів, про Україну і Зеленського. Його варто подивитися хоча б заради борця з корупцією Шокіна, біолабораторії в Україні та легітимного Януковича. Подивимося шматок.
Багато американців просто не знають, що війна в Україні почалася не з вторгнення Росії в лютому 2022 року, а за 8 років до цього з перевороту, здійсненого за дипломатичної та економічної підтримки уряду Сполучених Штатів. Демократично обраний президент України Віктор Янукович був шипою в оці США через свою відмову брати гроші від МВФ і натомість схилявся до Росії за фінансову стабільність. Але подумайте про зухвалість високопоставленого чиновника Державного департаменту США. Багато сенаторів США ще в 2014-му були причетні до повалення обраного уряду в Україні та називали це демократичною революцією. Повна версія українською мовою цього серіалу на нашому Патреоні, бо Ютуб за такий серіал може просто забанити. А от розбір серій є на нашому каналі. Посилання на третю серію і розбір є в описі цього відео. Ми, як приклад, колись в ефірі проводили відносно Макдональдса. Макдональдс – глобальна компанія, але більшість закупів, закупок, те, що ми потім споживаємо, воно виробляється в Україні, там працюють українські працівники, вони сплачують в український бюджет, і в тому, що Макдональдс – глобальна компанія, нічого поганого немає. Ну, десь можна спокійно. Так, власне, за що я і говорю, так. Тобто, що підрядники в будь-якому випадку будуть українські, а генеральним підрядником – ну, в реальній дійсності буде міжнародні компанії з великим авторитетом і досвідом. Ну, а що в чому поганого? Нічого, але чогось цим лякають. Ще одне гучне звільнення – це відставка Миколи Сольського з посади міністра сільського господарства та продовольства. До слова, його підозрюють у заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень та спробі заволодіння землею ще на 190 мільйонів. Але при цьому його звільнено і, відповідно, цього тижня начебто обіцяють, що буде проведено якісь нові призначення через Верховну Раду. Зараз у нас гуляє Міністерство спорту і культури, також Міністерство ветеранів, а також Міністерство агропромполітики і ще Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури, яку розділили з великого міністерства. Це взагалі має, ну, якийсь вплив? Чи у нас насправді уряд – це Офіс Президента? Ну, уряд – це точно не Офіс Президента. Абсолютно. Політика формується президентом. Але реалізація цієї політики, формування тих чи інших напрямків – це точно повноваження уряду. Я просто хочу вам нагадати, що неодноразово, і, до речі, і президентом також, ставилося завдання в 2024 році провести реформу державного управління по шляху різкого зменшення кількості працюючих. В засобах масової інформації, в інтернеті сьогодні дуже багато є виплесків інформаційних з приводу того, який може бути конфігурація майбутнього уряду. Які конкретно міністерства мають бути злиті, що в дійсності лишиться. Як будуть називатися ті чи інші міністерські утворення. Так що я думаю, що навряд чи ми цього тижня побачимо якісь призначення. Я думаю, що зараз поволі відбувається процес переформатування уряду, виходячи із нових завдань, які поставлені були президентом. Ну, наприклад, одним із варіантів, які я бачив, це знову чергове злиття Міністерства аграрної політики, Міністерства економіки. Якщо це дійсно так, якщо та інформація, яка сьогодні є в інформаційних джерелах, є правдивою, який сенс призначати міністра аграрної політики, який пропрацює там 2-3 дні або 2-3 тижні? Ну, тобто, по великому рахунку, це черговий крок до реформи. До речі, ви, напевно, чули, та у прем'єр-міністра є бачення принципово інакше. Він пропонує створити урядовий центр, який буде мати достатньо великі функції, а міністерства будуть виконувати чисто, скажімо, функції формування політики, а всю нормотворчу роботу буде робити урядовий центр. Ну, тобто, багато є на сьогоднішній момент ідей, які активно обговорюються з приводу майбутнього уряду. І я так розумію, що це майбутнє, воно вже от наблизилося максимально. Тому що президент ставив завдання в 2024 році ці, скажімо, дії зробити. Так що я думаю, що навряд чи ми побачимо той вал призначень на вивільнені міністерства. Я думаю, що скорше всього ми в найближчий час почуємо щодо започаткування кардинальної реформи, щодо зміни назви, щодо зміни структур цих міністерств, щодо їх злиття, об'єднання.
в межах вже вивільнених людей і в межах тих процесів, які започатковані, власне, президентом. Тому я не думаю, що ми... Я думаю, що призначення будуть десь трошки пізніше. Червень місяці вже на ті структури, які будуть сформовані в результаті оцієї реформи, про які я говорю. Дякуємо величезне. Будемо уважно спостерігати за тим, що відбувається в уряді, взагалі у владі, бо це надзвичайно важливо під час війни. І обов'язково з вами про це поговоримо. Запрошуємо вас до нашої спонсорської спільноти. Стати спонсором дуже легко, просканувавши ось цей QR-код, який ви бачите, і стати спонсором всього за 100 гривень на місяць, або майже за 3 долари, якщо дивитесь нас за кордоном. А також ми з великою вдячністю приймаємо ваші одноразові донати, тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі цього відео.